Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб нарешті відчути післясмак 28-го міжнародного фестивалю сучасної музики «Контрасти». Я кажу «нарешті», тому що ця подія відбувається трохи пізніше, ніж ми то планували. Але, як ви пам'ятаєте, українські музи не мовчать ані сьогодні, ані надалі. І жоден ворог не змусить їх мовчати. А отже, сьогодні у нас постлюдія контрастів, і уся вона цілком буде витримана у українському фортепіанному стилі, як з погляду на музику, яка буде сьогодні звучати, так і з погляду на її виконавців. Сьогодні твори українських композиторів написані або перекладені для двох фортепіано. Для вас виконає відомий фортепіанний дует Оксани Рапіти та Мирослава Драгана. Відкриває наш концерт унікальний твір, який був написаний майже 30 років тому, коли Вищий музичний інститут, який ми сьогодні знаємо як Львівську національну музичну академію імені Миколи Лисенка, святкував 90 років із дня свого заснування. Тоді, у 93-му році, цей ювілей став причиною багатьох музичних подарунків, присвят та омажів, ініціатором багатьох з яких був видатний музикант, композитор та науковець Ярема Якуб'як, 20-ті роковини з дня смерті якого цими днями вшановувала львівська мистецька спільнота. Саме Ярема Якуб'як запропонував своїм колегам-композиторам вшанувати ювілей «Альма-Матер» та одного із її корифеїв – Прометея української музики Станіслава Людкевича. Композитори взяли тему одного із варіаційних творів Людкевича та написали кожен по власній варіації до неї. Так і народився цей унікальний колективний твір. В оригіналі він був написаний для симфонічного оркестру, але цьогоріч проректор музичної академії Остап Майчик віднайшов його фортепіанну транскрипцію, авторство якої досі достеменно невідоме. Але саме завдяки цій знахідці ми з вами продовжуємо фестивальну лінію прем'єр фортепіанних транскрипцій. Отже, Геннадій Ляшенко, Віктор Камінський, Ярема Якуб'як, Юрій Ланюк та Мирослав Скорик. Варіації на тему Станіслава Людкевича. На сцені Оксана Рапіта та Мирослав Драган.
тепер трохи латини. Ідем пер ідем, або саме через себе. Ця фраза – це сталий латинський вислів, який означає замкненість предмету на самому собі або пояснення якоїсь ідеї саму через себе. У творі Геннадія Ляшенка із такою ж назвою музичні ідеї виростають одна із одної, чіпляються одна за одну та сплітаються у єдине ціле. Геннадій Ляшенко. Ідем пер ідем. На сцені Оксана Рапіта та Мирослав Драган. Thank you.
Продовжує наш концерт твір Ігора Щербакова «Баркарола». Цей твір був написаний у 2004 році і, за словами автора, став втіленням його вражень від тогочасних подій Української революції. Можливо, саме тому сьогодні ця музика сприймається як дуже суголосна нашим сьогоднішнім настроям. Отже, Ігор Щербаков, «Баркарола», на сцені Оксана Рапіта та Мирослав Драган.
Продовжує наш концерт твір Євгена Станковича «Прадавні гірські танці Верховини». Свого часу цей твір був написаний спеціально для дуету пані Оксани та пана Мирослава, які і стали його першими виконавцями. На початку 2000-х років цей твір звучав у їх виконанні в серії концертів проєкту «Нова музика в Україні», які відбулися у Львові, Києві, Луганську, Донецьку та Харкові. Сьогодні ця музика знову звучить у Львові. Євген Станкович, «Прадавні гірські танці Верховини». На сцені Оксана Рапіта та Мирослав Драган. Thank you.
Що ж, розпочинали ми наш концерт «Постлюдію» прем'єрою, і завершуємо її ми також прем'єрою. Богдана Фроляк, сюїта інце у чотирьох частинах. Інтрада, романса, токата та ноктюрн. Прем'єра на сцені Оксана Рапіта та Мирослав Драган.
Thank you.